Артилерійських та мінометних ударів ворога за добу зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Синьківка, Іванівка, Лук'янці, Берестове та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Стариця, Липці. О 16:14 в селі Липці Харківського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу КАП пошкоджено заклад освіти та приватний будинок, без постраждалих. О 20:35 в селі Довгеньке Куп'янського району обстріл території, без постраждалих. За минулу добу на Куп'янському напрямку ворог не проводив наступальних дій. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків, провели розмінування близько 20 гектарів території, знищили 382 вибухонебезпечні предмети. За добу евакуйовано 5 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 134 дитини. Вільховацької – 33, Великоборлуцької – 101.